Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви зможете знайти найкращих плиточників. До вашої уваги новинка. D-Star почав постачати офіційно на ринок в Україну вакуумну помпу-присоску китайського виробництва. Зараз я доволі детально на ній зупинюся. Ну, вони декларують, що це новинка, вона обладнана вакуометром, ну, манометром простіше, помпою з позначкою, клапан присутній, діаметр складає біля 200 мм і вона з легкістю може переносити плитку вагою до 50 кг і витримує навантаження статичне, я думаю, що кілограм 110. Комплектується ось таким кейсом, комплектується захистом. Якщо ви зберігаєте без кейса, то цей захист вам знадобиться. Комплектується ось таким фільтром і клапаном, і поршнем, резинкою поршня. І, звісно, таким крючком для заміни цих деталей. У мене окреме відео, як чистити і приводити до ладу ці присоски. Комплектується ось таким зручним кейсом, який зручно закривається, ну, доволі надійний, компактний, нема питань. D-Star цей інструмент постачає під торговою маркою Механік. Ну, якщо для D-Star це новинка, то для всіх решта плиточників це зовсім не новинка. Є ось така торгова марка китайська, яка давним-давно постачає ці ж присоски. Я перевірив, вони повністю ідентичні, тільки на Дістарівській немає ось таких вказівників на цю торгову марку. Такий самий клапан, як ви бачите, резина така сама, манометр такий самий, поршні. На поршнях тут жирніше пофарбований поршень, червона позначка, коли він спускає, краще буде видно. Тут пожаліли китайці фарби. Ну, якщо ви витягнути поршень, ви бачите, там пластиковий стержень, тут алюмінієві дві підкладки, які зажимають клапан. Не клапан, а поршень, резинку поршня. Таке саме, повністю однакове і в китайського, ну, оригінала, скажімо так. Тому вони повністю його просто під своєю торговою маркою почали постачати. Але нічого страшного. Ні, ну тут змінили ще колір. Бачите, тут такий оранжевий, а у D-Star замовили червоне. Ну, це єдина, я бачу, зміна по цій присоски. Навіть кейс, якщо ви поставите їх поруч, вони повністю ідентичні, тільки колір трошки змінився. Ну і звісно, і по роботі вони повністю ідентичні. Так, воно працює. І працює, і гладка, і шероховата поверхня, нема питань. Працює. Дивіться. Це Китай. Ні, це D-Star. Це Китай. Скажімо так, накачується так само і так само дуже швидко набирає вакуум. Ну, за буквально за 6-7 качків. Бачите, якщо ви подивитесь, тут незвичайна поверхня. Вона шероховата, вона структурована. І вона повністю стабільно стоїть на цій поверхні і не спускає. Звісно, у мене для перевірки є інші поверхні. Це глянцева поверхня. Що по глянцевій поверхні треба знати? Щоб вона не тримала бокове навантаження. Зараз перевіримо. Вона тримає бокове навантаження, претензій немає. Найскладніше у мене, там де тримають помпові присоски, це оце місце. Це тут фарбування таке. Пісок, золотий пісок. Тут присоски міцно тримають і не спускають взагалі. Це присоски Шиджинг, Раймонді. Але ця присосочка, вона спускає, як і китайська. Вона потихеньку спускає. Вона приблизно за 5 хвилин повністю стухає на цій присоски. Якщо, ну, немає часу, але повірте мені на слово. Я, скажімо так, їх
Воно не так швидко, але втрачає вакуум. Тому це достойні присоски. За вміняємо ціну. Офіційно постачаються. Тому я впевнений, що вони знайдуть попит в Україні. Але це не головне. Не в присосках головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!